Адміністрації, керівники відділу та управлінь обласної адміністрації, представники правоохоронних контролюючих органів, голови районних рад, голови районних державних адміністрацій, представники обласних організацій, політичних партій, громадських об'єднань, представники засобів масової інформації, також участь в сьогоднішній сесії бере начальник управління МВС України в Тернопільській області Бортняк Федір Всеволодович, прокурор області Мельничук Іван Іванович, виконуючий обов'язки голови ДПА Михайлюк Володимир Дмитрович, виконуючий обов'язки начальник управління СБУ в області Іванюк Володимир Олександрович, виконуючий обов'язки голови апеляційного суду Коломієць Микола Володимирович, виконуючий обов'язки начальника головного управління юстиції в області Накельський Богдан Ярославович, начальник головного управління МНС України в Тернопільській області Лукавий Євген Теодозійович, виконуючий обов'язки начальника Тернопільської митниці Титур Володимир Йосипович. Шановні колеги, до порядку денного, до проекту порядку денного сьогоднішньої сесії включено 40 питань порядку денного. Тому я би перш за все хотів звернутися до депутатського корпусу сьогодні працювати активно, плідно. Крім